Вітаю в ефірі програма «Тема дня». 13-14 вересня 2018 року у Львові відбувся 4-й міжнародний екологічний форум «Вода та енергія». Про які інновації там йшлося і чи можна їх наразі вже запровадити у нашій області, ми будемо говорити із нашим гостем сьогодні. А саме нашим гостем є учасник форуму, начальник управління житлово-комунального господарства та комунальної власності, заступник голови Дніпропетровської обласної ради Валерій Безос. Доброго вечора, пане Валерію. Давайте одразу про форум поговоримо декілька слів, його мета і які найгостріші і найактуальніші теми там піднімалися і обговорювалися. І, що важливо, які є актуальними саме для нашої області. В цих питаннях проблематика нашої області не відрізняється від загальнонаціональної. І дуже добре, що такий форум відбувся. Його особливість була в тому, що проблематика чисто водоканальська, чисто технологічна, вже суміщена і розширена до проблематики саме екологічної. Бо ми добре, що доходимо до того, що проблема чистої, якісної та, в принципі, наявності питної води залежить не тільки від роботи водоканалів, а й від стану джерел і від загальної екології. Тому цей форум був дуже цікавий, тому що ці питання досить серйозно були підняті. Були досить високі посадові особи рівня заступника міністрів, представників Національної комісії з регулювання ринку електроенергії та комунальних послуг, були народні депутати, тобто досить потужне представництво і можливість реально обговорити ті підходи, які в країні і є на сьогоднішній день, і формуються на завтра, щоб ми мали все ж таки нормальне водозабезпечення і водовідведення, і нормальну екологію життя. Які інновації, так, от інноваційні технології ви там побачили, можливо, і привезли до нас? Ну, насправді, треба визнати, що якихось таких проривних інновацій в цьому сегменті, в технологічному, вже давно немає. В принципі, є певна логіка розвитку технологій, пов'язаних з енергозбереженням. Це дуже важлива складова, бо окрім води, яка є в джерелі, там, чи то в річці, чи то в свердловині, електроенергія є найважливішою складовою фактично в питної воді та і водовідведенні. Тому більшість інновацій саме пов'язана з ще більшими заощадженнями електроенергії при виробництві і поставці питної води та, важливо, при очистці стоків. Також це дуже важливо і дуже актуально після тої кризи, яку ми мали влітку з поставками хлору, досить серйозно і науковцями, і професіоналами обговорювалось питання вибору технології очищення щодо перспектив хлорування, щодо альтернативних технологій. І це досить серйозно обговорювалося, і там дуже багато інтересної інформації, яку ми для себе взяли на цьому форумі. Ну, от будемо далі більш детальніше так про це говорити, а я пропоную спочатку нагадати нашим глядачам закони, які діють в Україні стосовно, власне, водозбереження та водовикористання в нашій країні. Закон про оцінку впливу на довкілля. В Україні 18 грудня 2017 року набув чинності Закон про оцінку впливу на довкілля. Цей закон встановлює правові та організаційні засади оцінки впливу на довкілля, спрямованої на запобігання шкоді довкіллю, забезпечення екологічної безпеки, охорони довкілля, раціонального використання і відтворення природних ресурсів у процесі прийняття рішень про провадження господарської діяльності, яка може мати значний вплив на довкілля, з урахуванням державних, громадських та приватних інтересів. Відповідно до вимог угоди про асоціацію та європейських директив, впроваджено нову європейську модель процедури оцінки впливу на довкілля замість скасованої екологічної експертизи. Закон України про стратегічну екологічну оцінку. Цей закон регулює відносини у сфері оцінки наслідків для довкілля, у тому числі для здоров'я населення, виконання документів державного планування та поширюється на документи господарства, лісового господарства, рибного господарства, енергетики, промисловості, транспорту, поводження з відходами, використання водних ресурсів, охорони довкілля, телекомунікації, туризму, містобудування або
або землеустрою, та виконання яких передбачає реалізацію видів діяльності, або які містять види діяльності та об'єкти, щодо яких законодавством передбачено здійснення процедури оцінки впливу на довкілля, або які вимагають оцінки, зважаючи на ймовірні наслідки для територій та об'єктів природно-заповідного фонду та екологічної мережі, крім тих, що стосуються створення або розширення територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Пане Валерію, це маємо такі діючі закони, але от на форумі мова йшла також про обговорення нового проєкту Закону України про водовідведення. Він заснований на от старих законах, або це зовсім новий проєкт, і чи поданий він вже до розгляду до Верховної Ради? Щодо закону про водовідведення, це ініціатива Асоціації «Укрводоканал екологія». Було обговорення щодо того, чи має взагалі вона сенс, які питання можуть бути там закриті. Я можу трошки пізніше про це говорити, але я хочу підкреслити, в принципі, важливість, але пов'язані проблеми з імплементацією цих перших двох законів про оцінку впливу на довкілля та стратегічну екологічну оцінку. Є розуміння, що оцінка впливу на довкілля – це оцінка конкретних проєктів. Тобто, коли йдеться розбудова якихось потужностей, то має бути експертиза, як вона була, екологічна експертиза впливу на довкілля. Новим законом, принципово новим, є оцей закон про стратегічну експертизу впливу на довкілля. По цьому закону експертизу мають проходити не проекти будівництва, а рішення, в тому числі рішення органів місцевого самоврядування, які мають подальший вплив. І це щось нове, не зовсім поки зрозуміло, як це імплементувати, бо мають бути підзаконні акти, але принаймні перед нашими партнерами в Європейському Союзі Міністерство екології відзвітувало, що ми ці закони прийняли. З ними пов'язані певні проблемні моменти, бо водоканали, наприклад, зараз в принципі не розуміють до кінця, як їм рухати ті проекти, на які вже там вони змогли знайти кошти. Є напіврозуміння, як це буде рухатись, і на форумі ми дуже серйозно, скажімо так, змушували наших міністрів відповідати та давати нам розуміння, як нам з цим працювати. Що стосується ініціативи про закон про водовідведення, знаєте, я не є дуже великим оптимістом прийняття нових законів, і тому що, як правило, ми, звісно, всі сподіваємося, що новий закон додатково врегулює якісь відносини і дасть змогу краще працювати. А буває, на жаль, таке, що закон додає тільки більших проблем. Тому дуже добре, що на цьому форумі було відкрите обговорення, експертне, щодо перспективи подання і прийняття такого закону, але я хочу підкреслити, що свого часу в нас був закон про питну воду та питне водопостачання, а минулого року, якщо не помиляюсь, він змінений на закон про питну воду, питне водопостачання та водовідведення. Тобто, певним чином, проблематика водовідведення хоч недостатня, але врахована в тому законі. Щоб, скажімо так, не морочити голову слухачам, в чому головна проблема? На жаль, на сьогоднішній день навіть в побутовому уявленні ми недостатньо уваги приділяємо саме водовідведенню. Навіть людина, коли платить за воду, вона, у нас таке прийнято казати, плачу за воду, хоча ми розуміємо, що в тарифі дві складові, плюс-мінус однакові, але там водовідведення. І, на жаль, через ту нехватку коштів, яку ми мали в отраслі і продовжуємо мати, якщо водопостачання хоч якось в пріоритеті було і йому приділялась увага, то потужності з водовідведення в нас вже зношені за край, і ті проблеми екологічні, які ми маємо, вони вже надкритичні просто. Тому ця сфера дуже важливо. Ну, а як от про стан води, власне, трубопроводів, та й от власне водовідведення, водопостачання в області. От чи всі населені пункти мають воду? Ні. І, власне, якісну воду? Як з цим? На жаль, невеликий жаль, ні. На жаль, ми досі не маємо цивілізованого водопостачання в 100% населених пунктах, навіть у містах, і ми не маємо нормального цивілізованого водовідведення. Якщо казати про водопостачання, то я думаю, що всі чули про цю проблему з Гвардейським, Черкаським, який ми зараз
зараз, з якою ми зараз розбираємось, у нас є такі міста, які в незрозумілій позиції, бо вони залежали від якихось промислових підприємств чи залізничної Укрзалізниці в поставках води, наприклад, Верхівцево, чи Вольногірський, який розраховував на поставки з комбінату. Зараз взагалі під питання, що ці міста з десятками тисяч мешканців, чи будуть вони отримувати воду. Проблем дуже багато. До речі, на форумі була доповідь представника Мінрегіону, який оцінив ємність фінансову з реконструкції і водозабезпечення, водовідведення в країні в 19 мільярдів доларів. На жаль, я можу сказати, що це схоже на дуже оптимістичний, скажімо так, обсяг інвестицій, бо за моїми оцінками це в декілька разів більше. Бо знос мереж, ми всі знаємо, що він на рівні 80-90%, і казати, що ми хоча б, знаєте, хоча б встигаємо його затормозити, цей знос, і заміщувати новими об'єктами чи ремонтами, ні, такого немає. Тобто ми ще навіть не підійшли до тієї точки, коли ми хоча б зрівняємо, знаєте, цю динаміку, не кажучи вже про випередження, про якусь позитивну динаміку. Тобто проблеми залишаються, проблеми, на жаль, більше того, накопичуються, бо зовсім складна ситуація з економікою підприємств водопостачання, незрозуміла, дуже специфічна і не завжди здорова ситуація з фінансуванням, коли, наприклад, встановлюється відносно низький тариф на воду та водовідведення, а паралельно виділяються з бюджету колосальні субсидії чи дотації, які зашифровані, вибачте, формі, як ми бачимо по місту Дніпро, де відносно невеликий тариф на водовідведення, але з бюджету міста виділяється більше 200 мільйонів. А навіщо так тоді робити, якщо можна встановити ту платню, яка буде відповідати всьому? На жаль, це хибна і, на жаль, популістична уява, що давайте ми не будемо чіпати це питання підвищення тарифів, але таким чином ми спотворюємо всю економіку підприємства. Більше того, ми дотуємо не тільки тих людей, які дійсно мають в цьому потребу, ми дотуємо заможних людей, які готові платити вищу ціну, ми дотуємо бізнес, який, в принципі, на цьому заробляє сверхнадприбутки, розумієте? Замість того ми маємо, звісно, обов'язково дбати про тих людей, яким складно економічно платити за підвищені тарифи, але для цього ресурс направляти саме їм, а не опосередковано дотувати водоканали, які все одно залишаються збитковими. Дуже важлива проблема, з якою я намагаюся докричатися і до простих людей, і до політиків, питання в тому, що ми не зможемо ніколи обійти проблему фінансування водного господарства. Це не тепломережі, які можна ліквідувати і перейти на індивідуальне теплозабезпечення. Це вода і це водовідведення. Тому просто ми будемо сплачувати страшні відсотки, тому що зараз не приділяємо цього уваги. І чим скоріше ми займемося цими проблемами по-чесному і правильно з економічної точки зору, тим меншими будуть ці відсотки. І ми не будемо перекладати їх на своїх дітей чи там онуків. Ну, от на базі старого водоканалу, за рахунок якихось європейського того ж досвіду, чи можна розбудувати нову систему або реконструювати стару? І, наприклад, от до тих селищ, про які ви говорили, що там взагалі немає так централізованого водопостачання, туди прокласти його? Дивіться, проблема яка? На кожній такій виставці представники водоканалів, знаєте, ходять як жебраки. Тобто всі ці технології є, вони наявні, більш того, з кожним роком вони стають все більш ефективними, але купити їх неможливо, бо немає у водоканалу грошей на ці роботи. Просто немає. Звісно, є сучасні технології. Звісно, зараз ми навіть можемо підіймати тему того, що нам посилювати, наприклад, в водоканалах альтернативну енергетику, так, і за рахунок того ж сонця компенсувати частину потужності, яке підприємство електричної енергії споживає. Всі ці технології є, але якщо водоканали хронічно збиткові, якщо постійно на їх збитки накопичуються ще штрафні санкції, ще додаткові пені штрафи, то як ми можемо сподіватися на якусь перспективну реконструкцію? Аж ніяк.
Ну, от, власне, до європейського, так, законів, європейського досвіду. От на початку ми згадували закон від 18 грудня 2017 року, який набрав чинності, так, і закон про оцінку впливу на довкілля, який запровадив в Україні європейську модель екологічної оцінки відповідно до вимог директиви 2011/92/ЄС та забезпечив виконання міжнародних зобов'язань України в рамках угоди про асоціацію між Україною та ЄС, договору про енергетичне співтовариство і природоохоронних угод. Власне, от ми маємо документ, така карта європейської моделі оцінки впливу на довкілля. Пропоную переглянути, і от ми бачимо, що там вказано за період з 18 грудня 2017 року по 18 червня поточного року в Україні розпочато 763 процедури оцінки впливу довкілля. Лідерами за кількістю розпочатих таких процедур, орієнтованих на багаторівневу перевірку щодо екологічності та безпеки майбутніх об'єктів, є Львівська якраз, от, де відбувався форум, Харківська та Полтавська області. А наша там 51 йде. І закон про оцінку впливу довкілля ухвалено в рамках зобов'язань України перед ЄС згідно з угодою про асоціацію. От щось можете сказати от про цю ініціативу і от про показники? Так, що я можу сказати? На жаль, в нас є в країні трошки розрив в систематизації державного управління. У нас міністерство вже зорієнтувалося, знаєте, на деякі там філіали апарату Верховної Ради. Вони за допомогою європейських консультантів, фактично під диктовку, пишуть ці нові, дуже правильні, дуже добрі закони. Але потім, коли це виходить на імплементацію в регіонах, в громадах, то міністерство часто займає позицію, мовляв, у нас децентралізація, ми до цього відношення не маємо. На жаль, дуже хибна думка, тому що виявляється, що за реалізацію саме державної позиції в сфері, наприклад, того ж водозабезпечення, треба ще пошукати навіть по міністерству, хто за це відповідає. Звісно, всі ці закони дуже хороші, але, на жаль, вони ставлять більше практичних питань в їх реалізації, ніж, скажімо, є відповіді. Бо, знову ж таки, міністри, заступники міністрів кажуть, дивіться, які ми хороші, ми виконали зобов'язання перед ЄС. Це дуже добре. Але ми маємо проблему, наприклад, зовсім практично, коли конкретний водоканал в Україні зібрав якісь кошти на реконструкцію очисних споруд стічних вод. І всім зрозуміло, що її треба реконструювати, і що гірше не буде, якщо вони не будуть реконструювані. Але зараз їм треба 10 там, чи 15% від суми проєкту ще заплатити за цю саму оцінку впливу на довкілля. І причому не зрозуміло навіть, по якій процедурі це треба зробити. Тобто проблем, на жаль, вистачає. Це дуже добре, що ми виконуємо зобов'язання перед партнерами, але треба більше приділяти увагу все ж таки практичної імплементації цих норм в нашому об'єктивному середовищі. Теоретично це має привести до того, що стан екології буде покращуватися. Але є питання, бо, наприклад, ці ж водоканали, вони залежать, якщо від річки, наприклад, Дніпро, то вплив на Дніпро. Це ж не один водоканал, розумієте, і не може навіть одно потужне місто, таке як Дніпро і водоканал Дніпра, повністю закрити для себе питання в рамках міста щодо взаємодії з цією екологічною базою. Тобто мають бути якісь державницькі рішення, мають бути якісь надрегіональні навіть рішення. Як це буде працювати? Чесно кажучи, ніхто не знає на сьогоднішній день. Нам на форумі заступники міністра прямою мовою казали, чекайте підзаконних актів. Тобто їх ще немає? Їх ще немає, тобто навіть ці показники, які у вас є, вони дуже, скажімо так, орієнтовні. Це зовсім нас, це Міністерство екології надало. Це дуже добре, що вони надають, але буквально відповідь Міністерства екології, чекайте підзаконних актів. Ми навіть, чесно кажучи, намагалися отримати телефон конкретної посадової особи, яка нам буде допомагати, наприклад, просувати проекти про реконструкцію очисних споруд. І вони не змогли цього сказати. Єдине, що вони сказали, що вони дуже добре зараз їздять по Європі і хваляться успіхами України в реалізації реформ в сфері екології. Ну, а якщо говорити, наприклад, про співпрацю з ЄС, і щоб вони профінансували, наприклад, певний, можливо, там участок роботи з реконструкції трубопроводів конкретно? Ну, дивіться, це дуже слушне питання. Такі програми є, і, до речі, такі програми посилюються. Навіть на форумі був анонс того, що Європейський банк реконструкції нового розвитку –
ще більш піднімається питання і буде фінансування подібні проекти. Єдине, що в нас залишається питанням відкритим навантаження на бюджети, що просто під такі проекти потрібна бюджетна гарантія, і не кожен муніципалітет може надати таку гарантію. Не кожен муніципалітет може пройти ці кваліфікаційні вимоги, щоб отримати ці кредити. Особливо мене непокоїть маса маленьких міст, це ще селища, які точно не зможуть отримати по стандартній процедурі під муніципальну гарантію ці кредити. Для того і має бути державна програма з державними гарантіями. Але, на жаль, ми маємо єдине досягнене в поточному році, що ми маємо фінансування державної програми «Питна вода» на рівні 200 мільйонів гривень, що просто на всю Україну. Навіть не смішно. Тому тут є багато питань. У нас постійно йдуть розмови з представниками банків. До речі, я зустрічався з представниками німецького банку КФВ от саме на форумі, і вдалося домовитися з ними про початок підготовки певного проєкту, який стосується Самоульського водоводу. Я сподіваюся, що ці домовленості реалізуються найближчим часом. Але коли прийде питання щодо, перше, фінансового стану підприємства водопостачання, ми розуміємо, що це не має бути банкрут, розумієте? А всі водоканали у нас де-факто по балансах своїх вони банкрути. І нормальний банк не може кредитувати навіть за державними програмами підприємства, яке є банкрутом. По-друге, стане питання тих гарантій, про які я проговорив. А по-третє, стане питання в тому числі, скажімо так, нашої здатності з точки зору фахових команд, конкретних фахівців реалізувати ці проекти. Тобто в нас немає фахівців, які б могли працювати в цій сфері реалізовувати? Їх мало, на жаль. Про це ніхто, на жаль, єдине, що не дбає. Ми сьогодні, знаєте, якщо ще вчора, головна проблема була – це знос основних фондів. Сьогодні до неї додалась така проблема, як відтік кадрів. Ми маємо в господарстві страшний відтік кадрів. Зараз значно простіше поїхати працювати в ту же Польщу, ми всі знаємо цю проблему, ніж залишатися, скажімо, водоканали, не кажучи, що, я не знаю, хто з молодих людей зараз планує свою кар'єру, неважливо, чи то інженерний персонал, чи то економісти, хто планує свою кар'єру на водоканалах і мріє працювати в водоканалі якомусь там Верхньодніпровська чи навіть Дніпра. І це серйозна проблема, яка теж ми завтра, можливо, навіть у наших західних партнерів ми зможемо отримати кредити на реконструкцію заліза, то що кажу, а нікому буде працювати. І от ще одне таке питання, яке хотілося б обговорити, встигнути. От чи буде наша область відмовлятися все ж таки від реагенту рідкий хлор? От ви самі згадували так про ситуацію, яка була влітку. Чи є якісь альтернативи? Дивіться, давайте так. Є дуже серйозний, дуже ефективний засіб знезараження води, особливо, коли ми говоримо про поверхневі джерела, такі як Дніпро, річки, це хлорування. Може бути зміни технології, наприклад, використовувати діоксид хлору, і з цим треба працювати. Але є досить така хибна думка, зараз вона поширюється, причому, знаєте, у нас одразу всі стали експертами, хіміками, технологами. Хлор вважається найбільш ефективним засобом знезараження. Поспішати огульно міняти його на інший засіб, виключно на якихось академічних розрахунках, чи навіть на замкнутих лабораторних дослідженнях не можна. Тому що, вибачте, за будь-яких обставинах ми не можемо допустити, щоб у нас в питній воді з'явилися біологічно активні речовини. Розумієте це. Навіть дуже був гарний виступ науковця на форумі, який чітко довів, що на сьогоднішній день ми можемо казати про якесь, скажімо так, суміщення технологій, так, але повністю відмовитись в перспективі від хлору ми не можемо раз, а по-перше, це факт, що це розумно. Ну, от дивіться, наприклад, житомиряни, вони працюють над виготовленням свого інгредієнту. От пропоную дізнатися, що це за інгредієнт. Зараз робимо свій інгредієнт з солі гіпохлориту, альтернативного реагента. Виробництво просте. Основою для гідрохлориту знезаражуючого елемента є вода, електрика і сіль. За допомогою розщеплення електрикою солі виходить гіпохлорит натрію, речовина з меншим відсотком вмісту хлору. Вона безпечна. Ми плануємо почати виробляти діоксид хлору, який на сьогодні є одним з найкращих окислювачів і знезаражувачів в світі. Так повторилася думка про діоксид хлору. Так? Але абсолютно, це будь-який фахівець відповідальний скаже, що коли ми кажемо про поверхневі джерела, то
одним гіпохлоридом не обійдешся. Що стосується діоксиду, треба розуміти, що в країні немає практики його застосування. Всі вважають, що це дуже перспективно, це правильно. Але от тільки зараз Київводоканал планує почати якесь обмежене тестування цього. І треба всім почекати спокійно і дуже не поспішати, поки ці дослідження пройдуть, поки ми отримуємо реальні результати по нашій воді і будемо впевнені, що будь-який, вибачте, будь-яка біологічно активна речовина, яка може потрапити в джерело, вона буде знезаражена за допомогою цього реагента. Я би тут був дуже спокійним і не поспішав би цих питань. Добре, ну тоді ось на цьому ми поставимо крапку. Так, дякуємо за те, що ви до нас завітали. Можливо, когось обнадіяли, так, можливо, когось ні. Це була тема дня. Так, ми говорили сьогодні про водозабезпечення, водовідведення та водозбереження у нашій області і які технології можна перейняти в Європі.